прийом, уход від прохода одну ногу. Коля забирає ногу по-правильному, він тримає от голова завжди, його голова зі сторони живота. Він намагається мене повалити, воздействує своєю головою. Моя задача, звісно, що зробити? Я вхожу, я питаюсь голову його убрати в сторону, от сюди. Раз, а тільки я забрав голову, далі, от я роблю движення. Сюди заходжу і беру під коліно, ногу і от висаджую. От, і він робить произвольне движення, я виходжу на нього сразу же фулмаунт. Якщо він розірве захват, можна забрати бекмаунт. Тобто варіантів завершення прийому багато. Ще раз, раз, от, я сюди убираю голову. І от звідси забуваю між ног. От, і сідаю просто. Раз, звідси, забираю бекмаунт.